Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У селі Велика Лука Тернопільського району вшанували пам'ять кіборга Івана Вітишина. В день пам'яті захисників Донецького аеропорту на його могилі священник відправив молебень. Прийшли помолитися та пом'янути Івана Вітишина, його мати та доньки, побратими односельці. Я душею відчувала його там останні хвилини життя, але розум не приймав. Серце відчувало, а розум не приймав. І коли ми 17 січня втратили з ним зв'язок, ми його дуже поширено, усильно так шукали, дзвонили на всі телефони. Телефон мовчав. І тоді діти, як то діти, цікаві, вони в інтернеті завжди. І його дочка побачила в інтернеті, якраз сепаратисти викинули відео, де він лежить мертвий, з фотографією своїх дітей, які вони ще маленькі. Він добровольцем пішов. Він був доброволець, оскільки його не мали права брати, в нього було троє дітей. Він добровольцем пішов, оскільки сказав мені особисто, що дуже любив, скажімо так, свою державу, свою маму, своїх дітей і не хотів би, щоб вони потрапили у російське ярмо. З розповіддю хлопців, які перебували з ним в той момент часу, то і допомагав пораненим, і чай підносив, і воював, встигав і повоювати, і всіма іншими там допомагав, тому що дуже багато було поранених. Івана Вітишина поранили 19 січня 2015 року в новому терміналі аеропорту Донецька. Він помер 20 січня. Івана Вітишина посмертно нагородили орденами за мужність та народний герой України. Більше про це дивіться в наступному випуску новин о 19 годині. Бої за Донецький аеропорт розпочалися навесні 2014-го. 242 дні тривало протистояння між українськими армійцями та проросійськими терористичними групуваннями й окупаційними військами. На час їхнього завершення старий та новий термінали Донецького литовища були повністю зруйновані. Загалом в боях за Донецький аеропорт Україна втратила 200 людей. Це бійці Збройних сил України та добровольці. Такі дані вітчизняного Міністерства оборони. Рішення відводити українські сили ухвалене 21 січня 2015-го. За незламність українських військових назвали кіборгами. Тернопільські поліцейські розглядатимуть версію доведення до самогубства студентки з Нігерії Бадмус Рафіат. Про це сьогодні розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, за результатами розтину тіла дівчини причина її смерті – отруєння невідомою речовиною. Сьогодні на факультеті, де навчалася дівчина, оголосили день жалоби, розповіла прес-секретарка університету Яніна Чайківська. Для іноземних студентів відмінили пари. Більше про це дивіться. Сьогодні рідні загиблої звернулися до поліцейських, щоб озвучити свої версії, каже Олександр Богомол. Він розповів, яку інформацію зараз перевіряє поліція. Під час огляду місця події ми вилучили справді ємкість з-під отрути. По результатах розтину ми маємо інформацію, що вона померла від отруєння невідомої речовини. Взято відповідні біологічні зразки для того, щоб визначити цю речовину. Маємо сьогодні доступ до її мобільного телефону і маємо ще додаткові версії про те, хто міг бути причетний до, скажімо так, або суїцидальних намірів, спонукань або до смерті цієї дівчинки. За словами Олександра Богомола, слідчі встановили, що 15 січня Бадмус Рафіат прийшла до подруг і розповіла їм, що має проблеми в університеті. Тіло дівчини знайшли біля будинку одногрупниця в їхній квартирі прощальну записку. Почерк у ній зараз перевіряють слідчі. Студент медуніверситету Еммануель Турксон показав нам фото цієї записки. За його словами, в перекладі з англійської в ній йдеться: «Будь ласка, вибачте мене, я люблю всіх, я не можу це зробити. Скажіть, що ніхто в цьому не винен. Це все, що мені залишилося». Це головний корпус Тернопільського медичного університету. Тут на факультеті іноземних студентів навчалась студентка Бадмус Рафіат. Їй було 24 роки, вона навчалась на 6-му курсі. Бадмус мали відрахувати з університету, розповів студент з Гани Еммануель Турксон.
Якщо поглянути на факти, хтось на шостому курсі за 3 місяці до випуску дізнається, що виключений з університету і не може нічого з цим зробити. Людина мусить повертатися додому. Ми всі знаємо, що якщо виключать з університету, візу відмінять. Ми мусимо їхати додому, і більшість з нас не має шансу повернутися назад в цю країну, бо отримати візу знову дуже важко. І повертатися назад на перший курс, ти вчився тут 6 років, це дуже важко прийняти. 18 січня ми поспілкувалися з деканом факультету іноземних студентів Петром Сельським. Він розповів, що 15 січня студентка БАДМУ Солола Дарафіат не склала іспит з педіатрії. Студентка показала слабкі знання, нижче мінімальних, із педіатрії. Тому було комісійне рішення одностайне, що вона іспит не склала. Про що відповідно і було мною повідомлено її. Проте я маю зазначити, що нескладання іспиту, найперше, це не є автоматично відразу причиною відрахування. Ми маємо процес, який включає також подання декана після такого випадку нескладання на розгляд ректору. Він скеровується подання на розгляд нашого студентського парламенту, який має надзвичайні права, і вони мають погодити це рішення. А тоді вже за участю ще декількох адміністраторів формується наказ, також комісійно. Тому це була лише причина для відрахування. 17 січня о 12:30 студенти-іноземці зустрілися з ректором медичного університету Михайлом Кордою та деканом факультету іноземних студентів Петром Сельським, каже Еммануель Турксон. На протесті ми знали, що університет має свої стандарти. Ми розуміємо, що їх не можна порушувати. Але ми розуміємо, що стандарти мають бути не в форматі погроз. Повідомлення від іноземних студентів полягало в тому, що, щоб ми не робили, ми почуваємося під тиском. Ми хочемо вчитися в комфортабельному середовищі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, Світлана Лазорик, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, тіло дівчини 16 січня на вулиці Тролейбусній в Тернополі побачив місцевий житель. Він викликав швидку та поліцію. Дівчину без свідомості та в стані клінічної смерті госпіталізували до медзакладу. Там вона померла. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України «Раптова смерть». У Тернопільському національному медичному університеті навчається 2364 іноземних студенти з 50 країн. Повідомив Петро Сельський. Більше про це дивіться о 19-й годині. Вибух у клубі села Угринів Підгаєцького району стався через поламану газову трубу. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, газ витік зі зламаної труби через щілини в ґрунті та вибухнув. Хто винен в тому, що трубу вчасно не відремонтували, наразі в поліції не кажуть. Як розповів Олександр Богомол, зараз проводять експертизу. Нагадаю, за фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Це частина 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою. Вона передбачає до 5 років позбавлення волі. Допоки триватиме слідство, коментарів у Підгаєцькій газовій службі, яка проводила газ до сільради Угринева, не надаватимуть. Про це нам розповів диспетчер служби Михайло Загородний. 3 дітям, які отримали опіки під час вибуху газу, зняли пов'язки з обличчя. Вони та ще 4 травмованих перебувають на лікуванні в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Про це повідомив головний лікар цього медзакладу Григорій Курицький. За його словами, стан дітей задовільний. Вони йдуть на одужання. Сьогодні їм ще проведуть перев'язки. За словами Григорія Курицького, ще один хлопець, який отримав найбільше опіків, це 47% шкіри, перебуває на лікуванні в Києві. Він у реанімації. Минулої п'ятниці йому зробили пересадку шкіри на лівій руці. Попереду ще декілька операцій, розповіла телефоном мати травмованого Оксана Георгіца. Нагадаю, вибух у сільському клубі Угринова стався 3 січня. Внаслідок цього травмувалися 8 неповнолітніх віком від 12 до 17 років. Їх з опіками обличчя та рук і ніг 1-2 ступеня, опіками дихальних шляхів та отруєнням продуктами горіння доставили до Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Усім травмованим провели операції з видалення некротичних тканин та операції з пересадки шкіри, розповів Григорій Курицький. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині.